Я лейтенант Тетяна Капа, сьогодні з тобою буду проводити цілий день. Тільки познайомилась з напарницею і гайда до роботи. Не можна гаяти ні хвилини, бо у Валерії всього день, аби відчути себе справжнім патрульним і вивчити усю поліцейську кухню. Ознайомивши гостю з діяльністю чергової частини, попрямували до авто. Валерія усе схоплює на льоту. Вже знає, коли, яку сирену вмикають поліцейські. Коли когось доганяєш, переважно це для попередження, то потім так... Я дуже хочу навчитися машиною водити. Увага, увага. Дівчинці показали, що коп повинен обов'язково мати при собі. А потім команда вирушила на патрулювання. Прочесали район в пошуках дебоширів, втім на порушників громадського порядку не натрапили. Роботою юної гості поліцейські задоволені. А то, що за кнопочка, а то, що за рація, ну, цікавість була, і видно її, от вона реально, їй то подобається. Я так сподіваюся, їй той запал лишиться, він не перейде. Аби через 8 років одягнути не лише жилет та кепку, а повноцінну форму, Валерія націлена старанно вчити необхідні предмети. Ми бігаємо, займаємося, я ще ходжу на танці. Та я ще таких предметів не чую, яких треба правознавство. Відтепер про наполегливе навчання їй щодня нагадуватиме новий напарник. Щоправда, поки що м'який подарунок від головного патрульного Львова. Тетяна Дія, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.